Все життя своє я шукав правди. Шукав її в правоохоронних органах свого часу. І потім Господь мені підказав той шлях, де цю правду можна буде знайти. За його плечима служба у правоохоронних органах. Починав молодшим сержантом ДПС, дослужився до заступника керівника ДАІ Полтави. Нині Володимир Храпач – військовий священник. Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отець Володимир разом із нацгвардійцями поминає побратимів, що полягли на Донбасі, та гвардійців, загиблих під Верховною Радою. Ще молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих. Щонеділі та у свята він править службу у маленькій капличці на честь Сергія Радонежського. Цього святого вважають покровителем військової частини Нацгвардії 3052. Саме тут служить отець Володимир. Колись преподобний Сергій благословив монахів Пересвіта та Ослаблю битися з ворогом на Куликовім полі. Можемо назвати цих двох святих монахів прототипами капеланів. Розумієте? От на той час уже вони знаходилися у війську, і завдяки тому, що військо бачило, що монахи знаходяться разом з ними і перші йдуть в бій, наскільки це піднімало бойовий дух тодішніх воїнів, що вони, маючи невелику кількість в порівнянні із ворогом особового складу, здобули перемогу. А в цей час весь монастир і Сергій Радонежський, вони молилися за цю битву. Офіційно посаду капелана в українському війську затвердили у травні 2017-го. До того часу Володимир Храпач опікувався нацгвардійцями як волонтер. Каже, відколи почалися бойові дії, просив благословіння на капеланство. З підрозділами частини їздив на Схід. На запитання, як колишній міліціонер став священником, відповідає. Як вплинула на князя Володимира, його бабуся княгиня Ольга, так само вплинула і на мене моя бабуся. Коли я був піонером, я приїхав до неї, побачив у неї ікону Спасителя і запитав у неї, що це таке. Вона сказала, це Бог. Я ж їй почав розказувати, як нас в школі вчителька вчила, що Бога немає. І Гагарін літав у космос, не бачив його там, і взагалі його немає. А бабуся мені розказувала, що є. І от тоді було це зерно посіяно. Для знайомих такий крок Володимира став несподіванкою. Проте сам він певен, так мало статися, бо має віруючу родину. Відомий у Полтаві священник Микола Храпач – то його дядько. Кожна душа, розумієте, вона відрізняється одна від одної. Тому одна людина сприймає це швидко, інша людина з часом це все сприймає. Але будь-яке посіяне насіння свого часу дасть свій плод. Необхідно просто кожного разу вхажувати за ним. Капеланська служба призвана для цього, щоб піклуватися в першу чергу за душами солдатів, які віддають весь свій час і все своє життя для служіння народу. Серед військових капелан частіше ходить у формі. Впізнати, що священник, можна хіба за хрестиком на шевроні. Говорить, так його сприймають як друга. Якось узимку ми зустріли отця Володимира у одному з музеїв. Він привів своїх нацгвардійців. Вони проводять свою службу в певному середовищі, у певному виконанні наказів і вимог. І зараз їм представити таке дійство – це ковток свіжого духовного повітря. Разом з капеланською службою нещодавно організували і психологічну. Її начальник Артем Бархан розповів, священник та психолог доповнюють один одного. Нужен капеллан, потому что у нас в стране нет психологической культуры, как, например, на Западе. Все знают на Западе, что ты ведешь, у тебя плохо, ты идешь к психологу. У нас это еще не так развито. Опять же, есть какие-то критические ситуации, допустим, например, там, у кого-то там смерть в семье, допустим. Я психолог, как специалист, работаю по психологической службе, он как бы объясняет от души, то есть как мы уже идем в спарки. Основна місія військової частини, де служить отець Володимир – охорона громадського порядку та конвоювання так званого спецконтингенту, простіше засуджених. Кожні 2 місяці нацгвардійці виконують завдання у Маріуполі. Про себе капелан розповідає неохоче, героями називає товаришів по службі. Сергій Олександрович, він коректировщиком був і підбили танк. Його завдання було, він 4 рази лазив на башта, така кирпична, знаєте, в димоход, 60 метрів висотою, піднімався туди постійно нагору і там вже коректував роботу нашої артилерії по танкам, по ворожим. Служба капелана – то ненормований графік. Військовий священник має бути готовим до спілкування з людьми різних поглядів, інколи відверто атеїстичних. Колишній міліціонер, отець Володимир, служить капеланом іще й у поліції і будує церкву в Чутівському районі.